Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Сьогодні в нашій студії Сергій Іванович Москалець. Доброго дня, Сергій Іванович. Доброго здоров'я. Що ж, вітаємо в нашій студії. Хотілося б почути від вас останні новини. Ми з вами вже давно не зустрічалися. То які на сьогоднішній день у нас є проблеми? Не зустрічалися ми давно. Чому я не спішив? Щоб осознали наші залізничники ті досягнення, які досягла профспілка залізничників і транспортних будівельників, Бананова, коротше говоря. Щоб поняли, що да, своє вони досягли, решту ви, як говориться, хрен получите, ребята. Все, їх це не цікавить. Ну, поїхали далі. Як усі знають вже, що керівництво, я назву їх самогубці, чи як начальник депо Кривий Ріг звільнив голову профспілки Федоренка. Ну, я з ним спілкуюся, я бачу, він духом не впав і наоборот він підняв. Начальнику депо Кривий Ріг я скажу, ви завжди працюйте своєю головою. Не то, що вам там начальник локомотивної служби сказав, чи начальник залізниці сказав, що убери його і так далі. Ви краще зателефонуйте начальнику депо Полтава і спитайте за незаконне звільнення, скільки він платить грошей зараз, і чи він взагалі отримує заробітну плату. От. І який його стан здоров'я після того, як він звільнив. От у нас давали команду теж деяким керівникам у депо Кременчук звільнити того-того, керівники наші, як говориться, сказали, що ви самі звільняйте, каже, ну я платити гроші на такого не буду. Тобто, згідно рішення суда, а він голова профспілки, розумієте? На його розповсюджується 252 стаття КЗОТ, аналогічно є і в законі про профспілки, і права гарантії. І там чітко сказано, що звільнити голову можна. Члена виборного профспілкового органу. Або члена виборного профспілкового, члена профкома. Тільки з дозволу того органу, членом якого він є. А голову ще й, кроме того, отримати тут треба дозволу, ще й отримати вищестоящій профспілковій організації. Ви цього не отримали. Тобто ви знаходитесь в тому, як говориться, стані, як ото я говорив, дві обізяни б'ють молотком по атомній бомбі і говорять, що ви робите, а вони говорять, у нас друга ще є, якщо зірветься. Нічого страшного в цьому немає. Оце ви зробили керівник депо. Ви собі на шиї хомут затягнули. Ну, Федоренко все рівно працює головою профспілки. І наскільки ми з ним спілкувалися буквально хвилин 20 тому назад, він сказав, за період, коли мене звільнили, то у мене більш стало можливості. І каже, кількість мною справ, які я веду в суді і подав до суду, збільшилось десь в два, а то й більше рази. Тобто є в його час займатися оцими всіми ділами. Тобто, отут така ситуація. Я думаю, що в його ріст буде великий, люди будуть вступати у профспілку, і буде він великою людиною, великим лідером. Значить що? Така мені дійшли слухи, ворони принесли, що мов, після того, як у Харків сортировка створилась первинна організація нашої профспілки, теж вільної, то начальник залізниці терміново визвав усіх інструкторів і так далі, і сказав, ви що, це ж кузниця кадрів Харків сортировка, управління дороги, а ви допустили, що там вільна профспілка створилась, давайте їх задавити, негайно треба, негайно, екзаменами їх задавити, екзаменами, як завжди, тому що ви розумієте, в нашого керівництва мозгів нема на те, щоб навести порядок в нинішній час в даній галузі. Все валиться, все розрушається, куди гроші йдуть, незрозуміло. Зато, якщо профспілка створилася, то її треба обов'язково задавити. Якщо в наших керівників Конституція в туалеті прибита на гвіздку висить для других цілей, то про що тоді можна говорити? Мозги курінні, амбіцій багато. І все. Нема гіганта в мислі там, зараз. Нема. Там, як заявили наші бананові профсоюзи, що, мов, до кінця року двічі буде піднімати залізниця заробітну плату. Тобто,
червні 10%, не знаю, якого року, тільки не сказали, ну будуть на 10%, і до кінця року ще, щоб 25 вже було, розумієте? Да. Ну тепер ось до бананових профспілок у мене цікаве питання. Да, я вас поважаю за те, що ви є. Якби вас не було, нам би скучно було, розумієте? Якось. От знаємо ми такий, що поклали Хундай під Запоріжжям. Я слухав якийсь ревізор, чи хто він такий, вів цю як селекторну нараду, ну в інтернеті виставлено на Першому залізничному, я прослухав оцю всю поощри там і так далі. Ну в кінці до кінців прийшла до мене теж вчора інформація, теж, що мов Юрик некий, який виконує зараз обов'язки голови правління паток залізниці, виконуючи обов'язки, заявив, що ремонт цього Хундая зробити за рахунок винуватців, тобто монтерів колії, майстрів, начальника дистанції колії тієї, де це случилося. Так от, що я вам скажу. Ну, це беремо цього ж самого Юрика і беремо Кравцова, це одна шайка-лейка, як говориться, була. Масово звільняються робочі професії. Звільняються там помічники, машиністи і так далі. Ну, помічник, машиніст, скільки їх є, вони скільки їдуть, вони переработку допускають і так далі. А монтерів колії звільнилися, ну на їх місто нікого не беруть. Може там який голова профспілки там кишенькової, бананової, з монтером заочно трудиться, це діло таке. Але не беруть, коли на околотку, на 18-20 кілометрів чи на 30, працює тільки два монтери колії, а може й один працює. Є майстер і є начальник дистанції колії. Хто буде робити отой ремонт? Там була швидкість 40 кілометрів обмеження в тій кривій, з якої злетів Хундай, 6 вагонів останніх. Клав, якби переднє ковильнуло, то там би скільки дров наламало, то було б. Поїзд йшов із швидкістю 120 кілометрів на годину. Це перший раз я бачу, що при такій швидкості все обійшлося щасливо. Тобто Бог на світі є, як говориться. І там була 40. Ну, який же дурень же з Києва, мабуть, дав начальнику вказівку дистанції колії зняти обмеження скорості. Він би ніколи на це не пішов, начальник дистанції колії. А дають вказівки отут, від тіля, і в основному телефонне право. Ніякого документу нема, нічого немає. І взяли, значить, цю вказівку дали, начальник дистанції змушений був виконати. Якби він її не виконав цю вусну вказівку, він би не робив начальником дистанції колії. Він дав вказівку майстеру, майстер зняв знаки, обмеження, там щось підправили хлопці. І все, що могли, що могли. А що вони могли з двома людьми там, чи з трьома? Ну хай майстер ще підпрягся туди, величе. Що зробили? Що вони могли зробити? Що ви витворяєте, Юрики, Мурики, Кравцови? У вас у залізницю ви не понабирали сопляків різних, молокососів, які ходять там бумаги з кабінету в кабінет носять та учать, як жити треба. А робить, хто буде? Ви колію нахер уже робите в этому, із Львова кудись за в сторону Польщі. Зачем вона там нужна, якщо в нас та колія вся в загоні знаходиться, основна, по якій працює залізниця, повинна гроші заробляти. Люди, монтер колії отримує зарплату 5-6 тисяч, при тому, як Юрики, Жмурики, Кравцови, ця вся жульнічка команда отримує по півмільйона, по мільйону і так далі. Скажіть, що зробила наглядова рада в нас за останній рік? Оця вся вина в сході оцього поїзда, Хундая, це вина наглядової ради. Сам оцей голова наглядової ради, він в Україні рік не був взагалі, він не знає, де Україна знаходиться, де знаходиться Укрзалізниця. Хоч один член правління їздив, дивився на ту ситуацію, чи взагалі на колі, по чому їздимо, чим ми їздимо, на чому ми їздимо і чим ми що веземо. Ніхто не дивився, тільки вказівки, вказівки, вказівки. А оце бананова профспілка, ви повинні оцих людей захищати. А ви, люди добрі, сидіть у їхніх рядах. Як говорив один єврей, вчора прийшли до сусіда, забрали,
сьогодні забрали другого, а завтра прийдуть мене заберуть. А я мовчу теж, бо того забрали, ну хай забирають. Оце вам сьогодні, значить, за Хундай оцим людям позабирають їх все майно. Ми живемо зараз не в правовій державі. Конституції в нас немає, вона є на бумазі. Законів у нас немає, у нас безпреділ. Безпреділ. У нас суди куплені. Прокуратура куплена. Все навкруги куплене. Якої правди ви хочете ще отримати? От бананової профспілки, яка вас захищати должна. Ви думаєте, вони подумали про цих робітників коні, про начальника дистанції коні? Вони не подумали. Вони подумали про те, що їм вернули гроші на санаторії, на недержавний пенсійний фонд. Оце вони отримали, вже вони доволі. Зарплату хрен ви получите. Про 13-ту й не думайте. П'ятидневку, яку повернули. Вибачте, її не мали право вводити, ту п'ятидневку. Вона за мою трудову діяльність, мабуть, раза три чи чотири отаке робили. То чотиридневку робили, то п'ятидневку. Ще, по-моєму, при Георгію Миколаївичу Кірпі таке саме було. Якийсь гігант мислі теж таку ідею придумав, підсунув і все. Ну це таке. Ну я просто його вважаю за те, що він був реформатор, поки реформаторів нема. А якщо реформатори появляються, їх швидко прибирають, тому що біля корита багато бидла сидить, яке жре, захльобується, в тому числі і бананова профспілка там у цьому кориті сидить з ушами. От і думайте, чи в місті з нами робить так, щоб оцього Юрика задавить, щоб він платив за Хундай. Чи будете ви платити, у вас все, дома, хати, все позабирають, все постягують, останні труси знімуть, щоб тільки за Хундай заплатити. Чому наша залізниця зараз знову старається Хундаї закупити в Кореї? А Крюковський вагонзавод випускає, що хуже поїзда? Це наш вітчизняний виробник. Хто бюджет наш накаче, хто пенсійні фонди, плата вчителям і так далі, цим же довбаним депутатам, цим же Юрикам, Мурикам, Шмурикам, це все за рахунок нашого державного бюджету. Не корейський, польський, німецький бюджет буде платити нам гроші за нашим бюджетникам, а платять наші підприємства, ті, що ще не здохли. Та й заробітні плати працівникам, які працюють на цих підприємствах. Оце вам, ребята, оце вам. Якраз, хто читав Талмуд, а хто не читав, почитайте. Оце якраз на підійшов час, коли йде боротьба зі згоями, то й зі знами. Думайте над цим. Хватить, скільки вам можна говорити про це? Будете ви винуваті в усіх случаях. Як говориться, стрілочник буде винуватий. А винуваті ті, що вверху сидять. Ви не ніколи винуваті не будуть. Оце в мене все.